Луцьк, кінотеатри та музеї Вінниці чекають на своїх відвідувачів. Це гарна можливість трішки відволіктися, подивитися на унікальні експонати, а також підтримати вінницькі заклади під час війни. Тож обов'язково долучайтеся. Куди піти, що подивитись, я вам зараз розповім. Кінотеатр «Родина» пропонує усім бажаючим відвідати анімаційну комедію «Бейбі Босс 2». Початок об 11 та о 13.30, а о 16 відбудеться показ українського фільму мелодрами «Стоп, земля». Вхідний квиточок для дорослих коштує 80 гривень, для дітей – 50. Щосереди о 16 в Вінницькому обласному центрі «Квадрат» відбуваються безкоштовні онлайн-тренінги для переселенців. Розібратися з проблемами та тривогою внаслідок війни допоможе арт-терапевтка, психологиня Галина Бурковська. Участь безкоштовна. Щочетверга в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї проходять безкоштовні майстер-класи з виготовлення ботинанки, сувенірної ляльки, а також кульчого плетіння. Початок о 12. Вхід коштує 20 гривень. Для внутрішньо переміщених осіб безкоштовно. Вінницький зоодворик запрошує усіх бажаючих у такий маленький контактний зоопарк. Ви тут можете взаємодіяти з тваринами і, звичайно, трішечки їх погладити. Запрошую усіх бажаючих з 10 до 17. Вартість квиточка – 50 гривень. Автомотовело фото телерадіо музей пропонує своїм відвідувачам взаємодіяти з експонатами. Кожен охочий зможе посидіти у раритетній автівці або приміряти військову форму різних країн, а також зробити світлину на пам'ять. Музей працює щоденно з 11 до 17. Вартість квиточки становить 40 гривень. Музей моделей транспорту пропонує до перегляду найбільшу унікальну колекцію мінікопій в Україні. Тож, друзі, якщо ви тут ще не були, ви будете вражені кількістю експозиції, а якщо вже були, то обов'язково завітайте ще раз, адже експозиція кожного разу оновлюється. Так от у мене нова автівка, яка появилася нещодавно, вона саме відомого майстра з Маріуполя, якого звати Левон Агаханян. Ще можна в музеї побачити цікаву, рухому саме залізницю 70-х років. А також для дівчаток є цікава колекція ляльок ручної роботи різних майстрів світу. Музей працює щодня з 12 до 19. Вхідний квиточок коштує 30 гривень. Усю архітектурну красу нашого міста можна побачити у музеї «Міні-Вінниця». Тут представлені найвідоміші будівлі, і вони мають 100% оригінальність, як і великі будівлі. Вони виготовлені на 3D-принтері. Побачити цю красу можна щодня з 9 до 17. Вартість квитка для дорослих – 25, для маленьких – 10. 7 травня в Вінниці відбудеться оглядова екскурсія, яка має назву «Вінниця – місто дзен». Гості нашого міста, внутрішньо переміщені особи, можуть відвідати екскурсію безкоштовно. Головне – зареєструватися у Facebook на сторінці «Візит Вінниця» через Google форму. І коли прийдете на екскурсію, пред'явити довідку внутрішньо переміщеної особи. Відвідуйте культурні події нашого міста, покращуйте собі настрій, частіше посміхайтеся і залишайтеся на телеканалі «Віта».